Потужний вибух на півночі Сирії у місті Азаз. Злетів у повітря автомобіль із вибухівкою. Вибух стався неподалік заправки. Бомба розірвалася поруч із заповненою пальним цистерною. І та спалахнула. Під час вибуху загинули 4 людей. 2 загиблих – це діти. І ще 30 людей поранено. Місто Азаз розташоване неподалік кордону з Туреччиною і контролюють його підтримувані Анкарою опозиціонери. Із початку громадянської війни в Сирії за контроль над регіоном вони борються з іншими повстанськими групами та навіть бойовиками-ісламістами з угруповування Аль-Каїда.